розвивайся в цифровому світі. Під таким лозунгом в ArcelorMittal Кривий Ріг розпочався традиційний, ювілейний цього року 5-й корпоративний тиждень знань. Цього разу акцент зробили на новітніх технологіях, які є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Ізюмінки у нас найголовніше – це на відкритті неділі знання, що в течение дня ви можете з роботами пообщатися і іспитати собі віртуальну реальність і протестувати 4G від Kyivstar. Новинки – то, що у нас в этом году ми розширили формат від 5-дневного формату, ми перейшли к 6-дневному формату і додали у нас тепер намного більше мероприятий. Протягом 6 днів майстри-тренери ділились з усіма охочими своїми знаннями та практичним досвідом у різних сферах. Участь в мероприятиях є безплатним абсолютно для всіх, як для працівників нашого підприємства, так і для жителів міста. Кожен рік у нас приїжджають також гості із інших підприємств абсолютно з усіх уголків України. Майстер-класи на будь-який смак – від лекцій, як контролювати емоції, до корисних ігор, зокрема «Startup Eat» від тренера Михайла Тустова. На дні лише за 4 години учасники можуть перевтілитись в керівника, навчитись управляти персоналом та по фіналу стати справжньою акулою бізнесу. Люди вчаться в ігровій безпечній формі, тому, как создавать свой бизнес, как управлять персоналом и, естественно, обеспечивать успешность этого бизнеса в финансовом эквиваленте. А ось в кабінеті по сусідству учасники розбираються, що таке зміни і їхня роль у роботі. Судячи з кількості людей, майстер-клас актуальний та корисний як для звичайних робітників, так і для начальників, як от Наталя. Пані говорить, в її роботі вона щоденно стикається зі змінами, тому вирішила глибше поринути в цю тему. В силу своей должности мне приходится ежедневно практически заниматься внедрением изменений в работе предприятия. Поэтому на этот мастер-класс я пришла для того, чтобы научиться дополнительным стратегиям, как это делать эффективно и максимально оптимально там, для IT-департамента и для комбината в целом. Також важливо після робочих буднів отримати порцію емоційних вітамінів. Виявляється, що це не так важко. Навчитись потоваришувати самим собою можна було на тренінгу Тетяни Шерман. Жінка розповідала, як керувати своєю нервовою системою та направляти емоції в потрібне русло. Емоції, вони живуть з нами всю нашу життя, 24 години на сутки, і ми не можемо їх виключити. Да? Ми не можемо сказати, от зараз я не буду чувствовать, не буду нічого испытывать. Да? І благодаря вот этому эмоциональному состоянию, если мы им умеем управлять, оно может быть нас сделать эффективным, успешным, результативным. Ось майстер-клас від Володимира Бурого відвідало аж близько 100 осіб. Серед них і Олена. Жінка каже, познайомилась з цим експертом ще 7 років тому. Тоді його тренінг про комунікацію значно покращив її життя. Тому пропустити цей просто не могла. Я научилась многому в прошлом тренинге. Это тренинг был об эффективной коммуникации. И те моменты, которые я узнала тогда, я эффективно применяю вот уже 7 лет. А сейчас я хочу узнать, чему мне в моем возрасте 50+, еще стоит учиться. Цього разу тема тренінгу Володимира Бурого – розмова про себе в майбутньому часі. Експерт запевняє, завдяки цій лекції учасники переосмислять своє життя та зроблять його значно комфортнішим. Люди в наш час таких кардинальних глобальних змін почувають себе не зовсім комфортно, оскільки в нас є дуже багато викликів, які тягнуть за собою зміну парадигми, нову систему поведінки, нові компетенції. І от сьогодні ми спробуємо поговорити про те, що потрібно для того, щоб в майбутньому люди почували себе більш впевнено, були готові до світу, який міняється. Працівники комбінату, всі ті, хто не упустив можливість відвідати різноманітні майстер-класи, кажуть, залишились в захваті від програми, адже це ще раз підтверджує те, що підприємство піклується про них. Неділя знань, вона проводиться по території України, іменно в такому ракурсі, іменно у нас і тільки у нас. І це презентує нашу компанію як компанія, яка відповідає за своїх сотрудників, намагається їх розвивати, і не тільки своїх, приглашає до відкритому діалогу. І будь-які знання, вони завжди дуже полезні, вони вносять свій відпечаток в розвиття особистості і взагалі нашого спільноти.
Традиційний для ArcelorMittal Кривий Ріг тиждень знань загалом є унікальним явищем для України. За досвідом приїжджають гості з інших підприємств, з інших міст. Неділя знань – це унікальна можливість. Унікальна, тому що це єдине мероприятие в Україні. По всім городам України такого нету. Це можливість людям вибирати і зрозуміти, які тренди в обученні, куди ми рухаємося. Особливо сьогоднішнє мероприятие, воно унікальне тим, що ми будемо говорити про цифровому світі. Протягом 6 днів у межах тижня знань провели 75 майстер-класів та тренінгів різної тематичної спрямованості. Загалом майстер-класи відвідало рекордні понад 2000 учасників.